Усім привіт! Отже, перше, про що ми з вами поговоримо, це обертання Землі навколо осі. Ви знаєте, що наша планета постійно обертається навколо своєї осі, хоча ми цього не відчуваємо, тому що ми рухаємось разом з нею. Дуже часто народі кажуть, сонце зійшло та сонце сіло. Сонце сходить на сході та заходить на заході. Хоча насправді це Земля рухається. Вона обертається із заходу на схід, проти годинникової стрілки. Дуже часто здається, що Земля залишається нерухомою, а рухається Сонце, Місяць та Зорі. Хоча, обертаючись навколо осі, земна поверхня освітлюється Сонцем. То з одного боку, то з іншого. Сонячні промені потрапляють. І відповідно буває день та ніч. Таким чином на стороні звернення до Сонця – день, а на іншій – ніч. Повний оберт або оцей відрізок часу, який Земля обертається навколо своєї осі, наша планета здійснює за 24 години. І цей період називається доба. Звичайно, що Земля також обертається і навколо Сонця. Земля, як і інші усі планети, рухається по своїй орбіті. І повний оберт вони роблять за один рік або 365 діб. Нашої Землі орбіта має форму еліпса, такого трошки витягнутого кола. Якщо подивитись уважно на глобус, то можна помітити, що його вісь не вертикальна, а трішки нахилена під кутом. Це має дуже важливе значення для планети, адже під час руху Землі навколо Сонця протягом року сонячні промені нерівномірно освітлюють і нагрівають північну і південну півкулі. І саме це спричиняє зміну пір року. Лише біля екватора день постійно дорівнює ночі, і зміни пір року не відчуваються. А на полюсах, на північному і на південному, відбувається зовсім інше явище. Взимку триває ніч, а влітку сонце не заходить зовсім. Ніч і день тривають по півроку. А ще протягом року бувають дні, коли одна з півкуль, обернувшись до сонця, освітлюється більше, а інша – менше. А потім навпаки. Це дні сонцестояння. Виділяють дні літнього та зимового сонцестояння. Літнє сонцестояння припадає на 22 червня, а день зимового сонцестояння – 22 грудня. Через 3 місяці від цих днів Земля займе таке розташування відносно Сонця, коли його промені однаково освітлюватимуть і північну, і південну півкулю. На всій планеті, окрім полюсів, день дорівнюватиме ночі. Тобто однакова кількість буде годин день та ніч. Цей день припадає на 23 вересня, його назвали осіннім рівноденням, а також 21 березня – днем весняного рівнодення. Ось, відповідно, протягом року ділянки Землі отримують різну кількість тепла. Це призводить до зміни пір року, а також до зміни у життєдіяльності усіх організмів. Отже, Земля у космічному просторі водночас обертається і навколо своєї осі, і навколо Сонця. Протягом року земна поверхня півкуль отримує різну кількість світла та тепла. Внаслідок цього відбувається зміна пір року. Ці зміни впливають на все живе на нашій планеті.